Можемо послухати Олега Ляшка, правильно? У важких умовах. А прийшли в теплі, в добрі, не можуть прийти. Неправильно, нечесно. Тому ми пропонуємо скоротити чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. І обов'язково передбачити відкликання. Є мажоритарні депутати, не приходять на роботу. Виборець прочитав один раз, другий раз у газеті, що не приходить на роботу. Відкликали, забрали мандат. Дали мандат тому, хто повинен приходити на роботу. Чому робочі люди ходять на роботу, а депутати не ходять? Ми вважаємо, що це дискредитація високого звання народного депутата України і відсутність усвідомлення відповідальності перед виборцями. Наша команда ходить. Недаром всі в парламенті називають команду Ляшка «залізна команда». Чому залізна? Подивіться, п'ятниця, коли нікого нема, ми на роботі, середа ми на роботі і щодня на роботі. А те, що сьогодні не вдалося ратифікувати жодної угоди, це якось вплинуло вже нашу державу, чи вони були справді погано підготовлені? Угода, зокрема, торгівельна з Таїландом, за яку ми не голосували, там пуста угода, там ні про що. Будь-які угоди міжнародні повинні переслідувати одну мету – захист національних інтересів, вітчизняної економіки розвиток і створення робочих місць для українців. Якщо в результаті угоди українці втрачають заробітки, можливість працювати, заробляти, годувати свою сім'ю, значить такі угоди не треба. Коли ми прийдемо до влади, ми переглянемо всі угоди і частину з них розірвемо. Ті угоди, які загрожують національним інтересам України, кажуть, вільний ринок має бути вільний ринок. Ринок має бути справедливий. Ринок має бути в інтересах національного виробника. А коли під розмовами про вільний ринок Україна перетворюється на сировинну колонію, звідки вивозять тільки сировину, а готову продукцію обмежують, продаж готової продукції на зовнішні ринки, виставляють антидемпінгові розслідування, виставляють підвищені мита. Все робить для того, щоб обмежити продаж готової продукції. А сировину, будь ласка, за 3 копійки з України забирають. І прикриваються розмовами про вільний ринок. Нам такий вільний ринок не треба. Мені треба ринок, де українці зароблятимуть, працюватимуть в рідній країні, а не в результаті вільного ринку 1,5 мільйона людей працює в Польщі. А в Україні вже неможливо знайти людей робочих професій. Це ще одна величезна проблема, яка сьогодні загрожує нашій економіці. Економічне зростання неможливо без висококваліфікованої робочих людей. А коли переважна більшість висококваліфікованих працівників поїхали на заробітки за кордон, бо там вищі зарплати, ні про яке економічне зростання не може йти мови. Тому ми і добиваємося збільшення доходів, збільшення зарплат, збільшення продуктивності праці, зниження енергозатратності, модернізації основних фондів, для того, щоб більше платили зарплати, а не за енергоносії, за газ, за все інше. Тому угоди, міжнародні угоди повинні переслідувати одну мету – захист національних інтересів, нові ринки для національних товарів, щоб валюта приходила в Україну. Учора в нас був кандидат на посаду голови Національного банку Смолій. Чому фракція Радикальної партії не підтримує його кандидатуру? Тому що в результаті грошово-кредитної політики Національного банку наші національні виробники не мають можливості брати доступні кредити. У нас завозять на 5 мільярдів минулого року доларів, більше завезли імпорту, ніж ми продали експорту. Це означає зростання цін, зростання курсу гривні до долара, зменшення заробітків людей, скорочення робочих місць. І це політика Національного банку і уряду. Ми не підтримуємо цю політику. Політика має бути протилежна. Більше продавати товару, більше приводити валюту в Україну, піднімати зарплати українцям і, як наслідок, піднімати пенсії. Щодо законопроекту про антикорупційний суд, власне, чому відтягують?